Вітаємо вас. Сьогодні докладно про вакцинацію від COVID-19. І у нас в гостях Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Вітаємо вас, Володимире. Вітаємо. Отже, в Україні стартував п'ятий етап вакцинації від COVID-19. Розкажіть, будь ласка, хто тепер може вакцинуватися і які вакцини, власне, вже в наявності? Дійсно, в Україні стартував п'ятий етап вакцинації від COVID-19. Що це значить? Що усе доросле населення віком, всі громадяни України віком від 18 років зможуть прийти в пункти щеплення, в центри вакцинації або записатися через мобільні бригади, провести вакцинацію, тобто і зробити собі щеплення. Ну, ми знаємо, що зараз в наявності є і Pfizer, і Moderna, тобто вже спектр вакцин такий великий. Всі чотири на даний час марки вакцин – це Pfizer, Moderna, CoronaVac та AstraZeneca є в наявності. Є в наявності, область забезпечена, ми постійно отримуємо вакцини з Києва і в змозі вакцинувати, задовольнити, скажімо так, потреби області для того, щоб вакцинувати якомога більше людей. І людина навіть може обрати, якою вакциною вакцинуватись. Так. Давайте поговоримо про те, де саме люди можуть пройти вакцинацію і, власне, що для цього треба зробити. Перше, пункти щеплення. Пункти щеплення, і це найбільш поширена мережа, де можна зробити вакцинацію. Це 219 на Дніпропетровщину, на всю стаціонарно розташовані в амбулаторіях. Роблять там вакцинацію саме в пунктах щеплення CoronaVac вакцина, а також друга доза AstraZeneca. Пункти щеплення, як я вже говорив, розташовані по всій території області, стаціонарно в амбулаторіях, тобто в центрах первинної допомоги. Хочу сказати, що кожен охочий може звернутися до пунктів щеплення і як в порядку живої черги, так і в порядку записатися через відповідні медіаресурси і прийти і зробити собі щеплення. Потім другий напрямок – це центри вакцинації населення. Це центри вакцинації, їх 30 у нас в області, розташовані во всіх районах, в найбільших городах і всіх городах, які, скажімо так, населення більше 100 тисяч. Тобто 13 ми маємо в Дніпрі, один на базі культурно-ділового центру «Мінора», 7 маємо в Кривому Розі. Також всі райцентри, ми можемо казати, що Синельникова, Павлоград, Новомосковськ, Апостолова, Широкіна, також Тернівка, ну, загалом дуже така потужна сітка для того, щоб всі охочі вакцинувалися. Там саме в центрах вакцинації вакцинують препаратами Pfizer, Moderna або CoronaVac на вибір. І ми зробили таке, скажімо, нововведення, що кожен охочий мешканець Дніпропетровщини, який мешкає в віддалених ОТГ, може записатися в громаді саме для поїздки в будь-який центр вакцинації населення. І ОТГ організовує підвіз таких громадян для того, щоб вони вакцинувалися. Також є напрямок – це мобільні бригади. Мобільні бригади вакцинують організовані групи населення, які більше 50 осіб, також професійні колективи, а також маломобільних громадян і тих, хто за ними наглядає. Тобто три напрямки маломобільних бригад на даний час 114 по області, які працюють. Працюють з усіма видами вакцин, які представлені в області. Чи є принципова різниця між пунктами щеплень та центрами вакцинації? Ну, як я вже казав, от різниця яка? Тобто найбільш поширена сітка – це пункти щеплення. Вони розташовані таким чином, що у віддалених районах мешканець може прийти в амбулаторію свою і зробити собі щеплення. Саме центри вакцинації, які вони працюють з червня місяця, так, вони розташовані в центральних
містах, центральних районах. Скажімо, це не тільки медзаклади, це може бути і відповідні культурні заклади, заклади освіти, де створені належні умови для того, щоб робити вакцинацію. Тобто це кімната відвідувань, кімната відпочинку, відповідні холодильне обладнання для того, щоб робити. І там працює кваліфікований медперсонал і роблять мешканцям щеплення. Тобто принципової позиції немає. Де вам зручніше, там ви можете приходити і робити щеплення. Все зроблено для того, щоб якомога більше вакцинувати населення. Давайте поговоримо трошки про алгоритм. От, наприклад, людина може прийти до пункту щеплення або центру вакцинації у порядку живої черги, або для цього треба щось заповнювати попередньо, десь реєструватися. Чи потрібна реєстрація? Реєстрація зв'язку з введенням п'ятого етапу не потрібна. Тобто можна прийти і в порядку живої черги отримати щеплення. Але якщо людина бажає, вона на відповідному сайті Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації або на ресурсі vaccination.covid19.gov.ua або за телефоном гарячої лінії 800-0800-60-20-19 може записатися, або через сімейного лікаря записатися і зробити собі щеплення. А які категорії населення можуть скористатися послугою мобільних бригад? Як я вже казав, мобільні бригади вакцинують професійні колективи, колективи від 50 осіб, які теж на сайті на відповідному можуть записатися, МОЗовському, і їх приїдуть, провакцинують. Якщо особа маломобільна, через сімейного лікаря, тобто теж можуть замовити собі щеплення, і бригада приїде і провакцинує. Ми знаємо про те, що Дніпропетровська область, як і вся Україна в цілому, постійно нарощує темпи вакцинації. От яка ситуація на сьогодні? На Дніпропетровщині ми працюємо в тому напрямку, щоб якомога більше людей зробили собі щеплення для того, щоб ми, скажімо, мали колективний імунітет від цієї хвороби. На даний час вакциновано десь близько 428 тисяч населення. Це десь близько 9%. Це дуже мало для нашої області. Ми, як то кажуть, не пасемо задніх, але не рухаємось вперед. Якщо казати, то в середньому ми повинні робити десь 21 тисячу щеплень на добу, але ми робимо тільки десь близько 10 тисяч щеплень в середньому. Це дуже негативний результат для нашого регіону. І я впевнений, що у нас є певні резерви, і нам повинно разом із вами і з усіма відпрацювати те, щоб люди приходили до пунктів щеплення, до центрів вакцинації, заказували мобільні бригади і робили собі щеплення для того, щоб ми мали на потужний імунітет від цієї хвороби. І давайте ще раз проговоримо наостанок, де можна дізнатися докладну інформацію про вакцинацію, доступ вакцин, адреси, пункти щеплень, де це все можна знайти? Перше – це сайти МОЗа, сайти Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровського, як я вже казав, сайт vaccinationcovid19.gov.ua, також за телефоном гарячої лінії 0800 60 20 19, також у сімейного лікаря. Всі ці медіаресурси постійно працюють, завжди там є відповідна інформація, і любий охочий може зайти туди, записатися і подивитися, де йому зручніше зробити щеплення. Дякую вам за змістовні відповіді. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили докладно про вакцинацію від COVID-19. У нас в гостях Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Дякую вам і на все добре. Дякую.